Більше 20 тисяч хризантем висадили у столиці. На Співочому полі сьогодні стартує фестиваль «Квітуче Сузір'я». Що вже вразило нашу журналістку Оксану Цибулю, запитаємо просто зараз. Оксано, привіт, розкажіть більше про фестиваль. Вітаю! Отже, справжнє астрологічне сузір'я можна побачити у Києві. На Співочому полі розцвіло справжнє квіткове сузір'я із 20 тисяч хризантем, які створили в Київ працівники Київзеленбуду, кожне районне управління. Власне, вони між собою, можна навіть так сказати, позмагалися. Загалом таких 10 локацій. І ось мені вже сподобалося, я навіть зробила вже кілька селфі біля ось цього сузір'я, яке називається «Гонь». Чи пси, за легендою, власне, вони захищали мисливця від розлюченого бика-тільця. Ось лише подивіться, яке тут гамове різноманіття кольорів. Ви можете бачити, як білі, жовті, також оранжеві, фіолетові кольори. Також дуже гарна інсталяція для селфі. Ви можете бачити ось трохи далі. Можна миттю перетворитися на принцесу. Також дуже гарна поруч локація. Це золоті і летючі рибки, які також виконані з різних кольорів хризантем. Також хочу сказати, що вночі ці інсталяції будуть підсвічуватися, тобто на цю виставку можна навіть милуватися вночі і робити селфі безперешкодно. Також хочу сказати, що тут дуже багато локацій, власне, для селфі. Загалом Київзеленбуд висадив 25 кущів хризантем вартістю до 2 мільйонів гривень, коштує така краса. І хочу також додати, що щоб потрапити на цю виставку, дорослому потрібно віддати 75 гривень, а дітям 25. А ось дітям до 7 років, також учасникам АТО та ліквідаторам аварії на ЧАЕС вхід безкоштовний. А такий фестиваль, ну, власне, така виставка «Хризантем» діятиме з 10 до 22 години аж до 27 жовтня. Наразі в мене вся інформація в студії. Дякую, Оксано. Всім обов'язково радимо завітати. Оксана Цибуля розповіла про виставку «Хризантем», яка сьогодні відкрилась на Співочому полі.